Починаємо сьогодні з 10-ї. Полусферу я ввожу на півсферу. Я тобі ввожу сьогодні перший раз. Умничка. Надавлюй пальцями стопи на полусферу. Так. Ощущення? Біль, тиснення, дискомфорт, поколювання в коліні? Немає. 10 разів на хвору ногу. І тепер міняєш ногу 10 разів на здорову. Далі оцю ножку трішки далі. Так, умнічка. Не відриваєш ногу.